Половина шляху асфальтована, решта – у ямах і вибоїнах. У селі Залісці, що на Збаражчині, частина центральної дороги, ремонту не бачила чверть століття. Тому проблемні ділянки засипають щебенем, відсівом та трамбують. Ми по частину тут розгорнули і далі будемо розгортати, робити дороги. Залісці – село Горбисте. Дорогу часто вимивають дощі. Нині відновлюють 2 кілометри головної, підсипають і бічні. Жителі радіють, після ремонту сполучення до найближчого міста Почаїв покращиться. Буде вже кусок дороги з твердим покриттям. І нам до Почаєва вже остається там буквально 1,5 кілометра. Вони просто роблять дуже важливу справу. Компанія «Континентал», яка орендує землі в селі, долучилась до вирішення наболілої проблеми пайовиків. Ще на початку літа завезли щебень та відсів. Завезли станом на сьогодні 200 тонн щебня і 300 тонн відсіву. Подрібного щебня для того, щоб ту дорогу відремонтувати. Окрім ремонту головної дороги, підсипають заїзд школи. Раніше привезли там грубий щебень, тепер зробили відсів і будемо помаленьку вкатувати, робити дорогу, щоб можна було і пройти, і проїхати. Завдяки компанії «Континентал», розповідає директор школи Борис Сопіга, поліпшується й навчальний заклад. Оновлено спортзал, закуплено інвентар, учні беруть участь в змаганнях. Щось можна за рахунок держави, але всього не зробиш. Але коли є надійні спонсори, то завдяки таким спонсорам можна відповідно розвиватися і школі, і учням. Землю на території Залістів «Континентал» орендує майже 10 років, а соціальні ініціативи впроваджує щорічно. Зокрема, зараз відбувається ремонт доріг, які розташовані поруч, дотичні до центральної вулиці, якими користуються безпосередньо жителі даного села. Пайовиків, які довіряють свої чорноземи, компанія підтримуватиме й надалі, аби разом розвивати свій край.